У Дніпрі підбили підсумки минулорічної роботи Пенсійного фонду Дніпропетровської області. Окрім цього, учасники колегії обговорили плани на майбутнє. Важлива задача, що перед ними постала – проведення індексації, тобто перерахунку пенсії громадянам. В цьому році це буде перший масовий перерахунок, і я сподіваюся, що результати цього перерахунку дадуть можливість щорічно осучаснювати і піднімати пенсійне забезпечення, і наші пенсіонери будуть відчувати себе захищені. Також важливе рішення ухвалили щодо субсидій. Цьогоріч Пенсійний фонд зобов'язався забезпечити українців відповідними грошовими виплатами. Я сподіваюся, що це буде новий підхід, який дасть поштовх для зміни відношення громадян до економії паливних енергетичних ресурсів, і це дасть можливість людям в повній мірі приймати самостійне рішення щодо виплати комунальних послуг. Приділятимуть увагу і підвищенню якості обслуговування. У Пенсійному фонді для цього навіть розробили єдині стандарти надання послуг.